Вітаю глядачів телеканалу «Київ». Святковий марафон продовжують столичні новини у студії Лілія Гулей. Щогодини ми розповідаємо глядачам про найважливіші події святкової столиці. Рух центральною вулицею Києва частково відновили. Я нагадаю, середмістя перекривали через святковий веломарафон та різні заходи, присвячені Дню Києва. Наш Вадим Ярошенко вирушив довідатися, яка ситуація зараз на Хрещатику. Вадиме, що там зараз відбувається і чи вільно рухатися центром? Лілі, мої вітання. Вітання з Майдану Незалежності, як і на інших локаціях міста. Тут атмосфера неймовірна, атмосфера святкова, атмосфера вихідного дня, атмосфера Дня Києва, який годиться. Багато людей вийшли до центру міста прогулятися, насолодитися теплою погодою. Хтось залишається тут, фотографується біля фонтанів, біля емблеми символу Євробачення, яка ще досі, до речі, залишається у центрі міста. Інші гуляють, просто насолоджуються теплою погодою, можливістю прогулятися містом. Маємо також інформацію і для водіїв. Після веломарафону вже відкрили одну частину дороги, зокрема на автомобілі можна проїхатися від Європейської площі до вулиці Михайлівської, а от центральна частина міста, зокрема на Майдані Незалежності, ще й досі перекрита для водіїв, нею користуються пішоходи. Студія. Дякуємо тобі за інформацію, Вадим Ярошенко, про ситуацію у середмісті столиці. Рух Хрещатиком лише частково відновили. І святкова столиця дивує гостей та містян різноманітними заходами до Дня Києва. Під стінами Національного музею історії України сьогодні надзвичайно цікавий фестиваль. Фестиваль історичних реконструкторів. Понад 60 команд з різних регіонів України демонструють, як виглядали русичі, козаки, древні римляни, вояки Наполеонового війська і навіть американська піхота часів Другої світової війни. Привезли на фестиваль автентичну зброю, предмети побуту та одяг з різних історичних епох. Це дійство триватиме ще 2 години, до 7 вечора. Можна ще встигнути, вхід вільний. Мені тут подобається, ну от вони коли стріляли, це було прикольно, це смотреть і слухати. Цей формат, який, як ви бачите, він вперше, тому що ми вперше знаходимося в центрі міста. Об'єднує крупніші воєнно-історичні клуби України, які представляють різні епохи, які сьогодні представляють себе, показують київлянам те, чим вони займаються, і пропонують поізучити історію в місті. Співи, танці та покази колекції юних дизайнерів – це концертна програма міжнародного фестивалю «Здоров'я, стиль, мода». На захід запросили 400 дітей, серед них і постраждалі від війни на Донбасі, родини переселенців, а також сироти з дитячих будинків. Загалом виступали понад 40 творчих колективів з усієї України. Будем петь про Украину, как мы ее любим, про Калину. Мы несем со сцены любовь, добро и мир. И хотим, чтобы в Украине всегда было мирно. Должны смеяться дети и в мирном мире жить. Вот я хочу, чтобы дети все смеялись, чтобы они улыбались, чтобы они были счастливы. И чтобы дети жили в мире, дети улыбались, дети учились, и дети имели возможность раскрыть и показать свои таланты. Святково сьогодні і на території Київської фортеці. Там організували родинне свято «Київ Вікенд Фест». Для гостей проводять майстер-класи з гончарства та інших народних ремесел, а також квести, покази української етномоди та справжні козацькі розваги. Малечу розважають аніматори, музичний настрій задають народні колективи з усієї України. А ще обіцяють показати новий рекорд – 10-кілограмову котлету по-київськи, яка може увійти у Книгу національних досягнень України. Усім охочим пропонують також долучитися до виготовлення маскувальної сітки для українських військових. Взагалі, діло в тому, що не важливо там не вміти, а саме бажання допомогти. Сітки – це маскування для хлопців, це їхнє життя, їхнє здоров'я. Тому, якщо є бажання допомагати, це важливо. Мені дуже подобається, особливо було цікаво стріляти. Дуже це сподобалось. А також ми з подругою, з дітьми робимо квести. І ще ми оці трикутники, ми майстер-класи робимо. На Оболоні вранці відкрили оновлений парк «Наталка».
Урочище між Оболонською набережною та Московським мостом довго було занедбаним, його намагалися забудувати висотками, але київським активістам спільно з міською владою вдалося зберегти зелену ділянку і створити сучасну зону відпочинку. Зараз парк «Наталка» просто зразок для решти. Вхід до зони відпочинку повністю переобладнали, у верхній частині створили оглядові майданчики, побудували громадську вбиральню, де встановили сповивальні столики для зручності мам з немовлятами. На березі спорудили три альтанки – майданчик для стріт-воркауту та поле для міні-футболу. Нові дерева і клумби не мають шансу засохнути, адже працює система автополиву. А на центральній алеї облаштували бульвар із зонами для паркових скульптур. Цей парк краще, ніж Централ парк в Нью-Йорку, краще, ніж Гайд парк в Лондоні. Тому що такого, де видно вигляду на Дніпро, там нема, там тільки будівлі стоять. А у нас можна і погуляти по парку, посидіти біля берега Дніпра і отримати велику насолоду від кращого міста і кращого парку в місті Києві. Але такого парку, такі парки будуть всюди. Це золотий стандарт парків. Надзвичайно багато спортивних заходів відбувається сьогодні у столиці з нагоди свята. Вранці стартував євромарафон, в якому взяли участь понад 3 000 учасників. Кожен вибирав дистанцію собі до снаги, адже їх було кілька, як для професіоналів, так і для новачків. Спочатку стартували марафонці, їхня дистанція 42 кілометри 195 метрів. Потім побігли півмарафонці, далі ті, хто вирішив себе спробувати на дистанціях 12 і 6 кілометрів. Змагалися і діти на дистанції сотню метрів. І відбулася традиційна благодійна миля, гроші від участі у якій спрямують на доброчинність та допомогу тим, хто цього потребує. А маленькі спортсмени столиці отримали у подарунок до Дня міста 2 футбольних поля, обидва на території гідропарку. Вони комфортні і сучасно обладнані, а головне – будуть безкоштовними для дітей будь-якого віку. Поля вдалося відкрити завдяки співпраці міської влади, Федерації футболу України і бізнесу. Юні футболісти вже встигли випробувати новенькі майданчики. Полі, воно дуже класне, широке. Ворота класні і невеликі, штрафна зона видно. Ну, коротше, там все класне. Подобалось, добрі такі площадки. Вони безоплатні для дітей і, перш за все, для того, для малих дітей, тому що, наприклад, те поле для дітей 8-9 років, це поле для дітей вже більш якісне 14-15 років. А далі вже для них буде центральний стадіон. Повинні у дітей бути можливості вийти і пограти в футбол, вийти між своїми сверстниками, там, вияснити, хто сильніше на футбольному полі. На столичному стадіоні «Спартак» стартував традиційний 7-й за ліком дитячий турнір з регбі на Кубок посла Південно-Африканської Республіки в Україні. Учасники – 18 команд з хлопчиків та дівчат віком 11-13 років. Для юних гравців правила не такі жорсткі, як у дорослому регбі. Обмежені контакти, ігри тривають лише 2 тайми по 7 хвилин. Це робить гру дуже динамічною. Віднедавна цей вид спорту став олімпійським. І, можливо, саме ось цим юним гравцям вдасться у майбутньому проявити себе на головному спортивному старті 4-річчя. І до інших тем, вже не святкових. Біля станції метро Печерська вандали розбили скляну зупинку. Від 3 задніх частин конструкції залишилась лише центральна. Бокові розлетілись на друзки. Це вже не перший випадок вандалізму зупинок громадського транспорту. Торік невідомі розбили одну біля станції метро Льва Толстого, а іншу розумну зупинку на площі Перемоги. Це дуже погано, це не добре. Коли б'ють скло, то хіба ж це всьому є щось хороше? Ясно, що не добре. Погані думки, звісно, такого не робляться. Це варварські робилося. Вчора ще було, да, вчора я від дощу ховався, тут ще скло було. Підозрюваному у вбивстві мотоцикліста на Харківському шосе Дарницький райсуд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу, повідомили у прес-службі прокуратури Києва. Напередодні йому оголосили про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, підозрюваний сам прийшов до райуправління поліції з повинною. Мотоцикліста він застрелив 24 травня.
І у мережі з'явилися нові фото масштабної аварії на залізниці у Хмельницькій області, коли зіткнулися пасажирські та вантажні потяги. Знімки з дрона оприлюднили на фейсбук-сторінці «Дронаріум». Аварія на залізниці сталася близько 6 ранку на станції Нігин у Хмельницькій області. Пасажирський потяг «Київ-Кам'янець-Подільський», який рухався зі столиці, зіштовхнувся з товарним, що стояв на завантажуванні. Як повідомили у ГУНП Хмельниччини, у потязі їхало багато дітей на екскурсію до Кам'янця-Подільського. Постраждало 6 людей, з них 4 діти. Одного потерпілого зламана нога, у решти – забої. Лікарі надали усю необхідну допомогу. Діти вже в готелі зі своєю групою. Ось такі події. Наступний випуск СТН дивіться вже менш ніж за годину о 18:00. А наразі наш святковий марафон продовжить Анастасія Медведчук. Настя, я розумію, що свято, але чи не стомлюєшся вже яку годину розповідати глядачам? Це вже буде святкове. Буде третя моя година, потім о 6:00 змінить у цій студії мене мій колега Владислав Красницький. Ну, я бажаю вам вдалого, красивого, святкового ефіру. Ну, а тобі, Лілі, бажаємо лише вдалих новин і побачимося в студії вже менше, аніж за годину. Ну, дійсно, наш святковий марафон триває. Я ж нагадаю, що працюємо ми до 21 години. Наші журналісти невпинно подорожують містом, шукають найцікавіші локації, розповідають, що і де відбувається. Також працює наша студія «Просто небо», її господар Василь Звєрєв. Ось і протягом цієї години ми будемо говорити і ще на одну тему – це Київ дипломатичний. Будемо говорити про зовнішню політику нашої держави. І чекаємо у студії на Костянтина Грищенка, дипломата, міністра закордонних справ 2003-2005, а також 2010-2012 років. Ну і, власне, до нашої студії вже готовий доєднатися журналіст Андрій Нішин. Має термінове повідомлення, йому є що показати, є що розказати. Андрію, вітаю тебе зі святом і тобі слово. Тебе. Розповідай, де ти наразі перебуваєш? Бачимо, що надзвичайно цікаво всього відбувається навколо тебе, лунає гучна музика, тому, можливо, не надто добре ти мене чуєш. Так, вітаю студію, наразі перебуваю в парку Шевченка, і тут вже за мить вирушає хода вишиванок. Мені відомо, що маршрут буде від Тараса Шевченка, пам'ятника, парк Шевченка, потім буде йти по Володимирській вулиці, зупинка буде на Золотих воротах біля метро, СБУ і закінчується хода на Софійській площі. Зараз грав марш Києва, тут все яскраво, люди одягнені в вишиванках, є приватний цирк, актори цирку, акробати, грає духовий оркестр. І також мені відомо, що родзинкою програмою, як я вже зазначив, на Софійській площі, буде об'єкт, це торт «Бажань», який 11 метрів. Студія. Андрію, дякуємо тобі, дякуємо за те, що подарував нам частинку святкового настрою із парку Шевченка. Нагадаю, що це був наш журналіст Андрій Нєшин, котрий розповів про початок святкової ходи у вишиванках сьогодні у столиці. Андрію, дякуємо тобі, будемо з нетерпінням чекати на наступне включення. Ну, власне, Андрій перебував у парку Шевченка. Якщо загалом говорити про парки Києва, то надзвичайно зеленим містом нашу столицю вважають ще із 20-го століття. Усім відоме висловлювання Шарля де Голля. Як він сказав, я бачив багато парків у містах, але місто в парку бачу вперше. Утім, мало хто знає про висловлювання про Київ відомого боксера Леннокса Льюіса, який сказав, це дивовижне місто, у якому дерева ростуть вище за будинків. Ну, якщо вже торкнулися тему парків, то буквально сьогодні у столиці відкрився оновлений парк Наталка. Мер міста Віталій Кличко назвав його золотим стандартом і сказав, що наш парк Наталка кращий подекуди за Централ парк у Нью-Йорку і за Гайд-парк у Лондоні. Що ж, будемо чекати на відгуки киян, ну а поки пропоную подивитися сюжет про ті парки, про ті зелені оази, котрі вже стали візитівкою нашого міста. Парки – це природні або штучно облаштовані території для відпочинку чи культурно-спортивних заходів. Ще на давньоєгипетських фресках ми можемо побачити зображення жерців у тіні дерев, де вони насолоджуються смаком фруктів. За старих часів парки і сквери виникали самі собою. Це були засаджені деревами ділянки землі, утворені при плануванні вулиць або зовсім трохи облаштовані пустирі.
Любые парки, они основаны на базе садов, да, то есть сначала были какие-то территории, которые человек обустраивал под свою, будем говорить, утилитарную функцию, под свои желания, под свои потребности, вот. А впоследствии, ну, сначала был функционал, да, какой-то там огороды, аптекарские травы, допустим, там фруктовые деревья и так далее, а впоследствии это переросло уже больше вот в такую влюбовательную функцию, да, функцию прогулок, допустим, каких-то колекции деревьев, растений, кустарника. Мабуть, для всіх стане дивиною те, що парків у нас до 20-го століття фактично не було. Говорили лише про сади. І сади почали засновувати в 11-му столітті. Переважно вони існували біля монастирів. Адже про образ Едемського саду – це якраз і є монастирські сади, які зводилися поруч з ними. В Києві були численні монастирі, отже були численні сади. Парк Володимирська гірка облаштували всередині 19-го століття, але відтоді він змінився до невпізнаваності. Відкритий пам'ятник князеві Володимиру спочатку стояв на оголеному схилі, оточений лише поодинокими деревами. Але з 1895 року міська садова комісія доклала чималих зусиль дренажу та терасування місцевості. Якраз у цей період йшла підготовка до забудови садиби Мерінга на Липках. Там знімали великий обсяг ґрунту і вивезеною звідти землею підсипали схили Володимирської гірки, в такий спосіб сформувавши нову терасу. В результаті кияни отримали мальовничий і напрочуд затишний парк, викладений з цегли доріжками і сходами. Потрібно дуже цінувати саме київські пагорби, щоб їх не забудовували, тому що серед великих міст Європи жодне з них не зберігло подібних пагорбів та парків в самому центрі міста. На початку 20-го століття розвагою для киян на Володимирській гірці було споглядання так званої панорами. Це була довга картина по всьому колу стіни спеціальної тимчасової споруди, у центрі якої знаходилися місця для глядачів. Перша панорама, написана художником Робертом Баркером, з'явилася в Лондоні 1792 року. На ній був зображений англійський флот. Відтоді панорами існували в багатьох столицях Європи. Панорамна ілюзія вважалася новим видом мистецтва. Дякую, що не перемикаєте. А для тих, хто щойно долучився, нагадую, що на телеканалі «Київ», каналі Європейської столиці, триває святковий марафон, приурочений до Дня міста. І як вже анонсувала, у цій годині будемо говорити про Київ дипломатичний. Відтак, до нашої студії ми запросили Костянтина Грищенка, дипломата і міністра закордонних справ України у 2003-2005 та 2010-2012 роках. Вітаємо вас, пане Костянтине, у цій студії. Дякуємо, що завітали. І, власне, сьогодні з нагоди такого свята говоримо про Київ і для киян. І саме Київ, мені здається, можна по праву вважати головним осередком української дипломатії, яка свою історію починає ще за часів Ярослава Мудрого. Які традиції, скажімо так, від тих часів вдалося перенести у сучасність українським дипломатам? Ну, мабуть, все ж таки здалечини. Саме головне, що ми маємо взяти, і те, що ми беремо, це впевненість в тому, що ми відстоюємо державу, яка має дуже серйозні коріння. І ці коріння якраз вони знайшли свій початок в місті Києві. Відтак, якщо говорити про історичне минуле і зв'язок по історії в різні часи до сучасності, Київ завжди був в центрі всіх зусиль по відновленню української державності, а відтак і спрямовував зусилля тих дипломатів різних часів в різні, скажімо, моменти викликів, загроз, коли від дипломатії, так само, як і від звитяги тих, хто боронив Україну, залежало її виживання. А вже на сучасному етапі, коли Україна відновила свою незалежність в 91-2 роках, звичайно, було надзвичайно позитивним фактором те, що уже в Києві існувало Міністерство закордонних справ Української СРСР, яке було дуже невеликим, яке в основному виконувало функцію представництва в Організації Об'єднаних Націй, її відділенні в Женеві, в Парижі трошки пізніше при ЮНЕСКО,
Але тоді, звичайно, з радянських часів воно нічого не вирішувало. Що було важливо, те, що тоді в Києві була створена та школа української дипломатії, яка базувалась на серйозному ставленні до професіоналізму дипломата. Коли брали тих, хто знав просто на самому вищому рівні мову, хто знав історію, хто знав не просто основи міжнародного права, але вмів орієнтуватися в прецедентах. І саме тому нам вдалося на першому етапі бути потужним гравцем у відстоюванні якраз права України на багато речей, які нам тоді відмовляли, в тому числі наші друзі. І не тільки росіяни, але й американці вважали, що взагалі ми маємо просто віддати ядерну зброю, що взагалі неважливо, яким чином буде формувати збройні сили, вони можуть бути спільні, і багато чого іншого. Аргументовано, доброзичливо, але з впевненістю в своїх силах переконувати тих, від кого залежало ставлення до наших прагнень, це було ознакою того, що ми брали свою силу від і історії, і від сили цього міста. Ось, пане Костянтине, ви згадали про школу української дипломатії. Так. Вимоги до дипломатів, вони з часом змінюються? І вони насправді персонально, мабуть, залишаються тим самим. Це професіоналізм, порядність і здатність в кінцевому рахунку дуже ефективно відстоювати те, що є принциповим для твоєї держави. Що змінилось, вони не на кращу сторону, мабуть, але це відбиття, мабуть, загальної тенденції. Дуже багато зараз і політиків, і не тільки політиків, мабуть, певною мірою це вже розповсюдилось на дипломатів, коли кожен хоче показати себе в процесі. В цьому я не бачу нічого поганого, якщо воно не затьмарює основне. Ти маєш дати результат. І ось тут, знаєте, у мене виникає таке питання з приводу того, а хто ж такий дипломат? Це сірий кардинал, який виконує певну роботу, чи насамперед той, кого кидають на амбразуру, і він постійно на передовій? До сірого кардинала треба точно дорости. А перед цим треба навчитись дуже багато тому, що з тебе будує того, хто здатний бути на політичному рівні найкращим порадником політичному керівництві держави, або бути найкращим переговірником з найбільш складних питань, або бути просто тим, хто рекламує і здатний показати найкращим чином економічні можливості нашої держави, який допоможе нашим корпораціям, нашим економічним чинникам увійти в ту країну, де це без його допомоги, в принципі, інколи буває неможливим. Тобто, це комплексне питання. Не можна сказати, як в 19 сторіччі, що дипломат – це багата людина, дуже освічена, знає три мови, чотири, можливо, вміє танцювати, вміє очаровувати жінок, а знаходити через сигари чи щось інше якийсь особливий підхід до якогось суверена. Ні, звичайно, ситуація міняється. Вона кардинально змінилася вже в 20 столітті. Але без інтелектуальної складової, без того, щоб ти знав дійсно ту ж саму історію, розуміння культурні різні відмінності, і в той же час бути доброзичливим і жорстким, тоді, коли тобі намагаються нав'язати те, що ти не можеш сприймати в принциповому сенсі, і зберегти при цьому можливість продовження діалогу – це є талант дипломата. А якщо говорити про наше місце у світі, то українські дипломати, наскільки вони вважаються потужними, наприклад, в світовому рейтингу? Я думаю, що важко говорити про загалом дипломатію на сьогоднішньому етапі і її рейтинги. Все залежить, я думаю, більше від того, на якому конкретному напрямку
є реальні результати і що ми можемо показати, якщо ми вже колись будемо впроваджувати якийсь ритм. Такого нема. Є традиційна повага до серйозних історичних шкіл. Французька, британська особливо, дипломатія, які завжди робили наголос на особистості. Особистості дипломат. Такою була дипломатія Австро-Угорщини, але це було до початку 20-го століття. Залишились такі школи, хоча маленька держава. Я думаю, що сьогодні, якщо говорити про здібність тих, хто може на самому вищому рівні репрезентувати Україну і її дипломатію, ми візьмемо, скажімо, наше посредство при Нью-Йорк, при Організації Об'єднаних Націй, особливо з урахуванням того, що сьогодні Україна представлена в Раді безпеки як непостійний член. Це пан Єльченко, дипломат з величезним досвідом, який вже був, по суті, представником перший раз, коли ми були там. Досвід, знання, патріотизм, вміння, розуміння, як підійти. От є приклад успішного, дійсно солідного, того, хто відповідає найвищим критеріям сучасного українського дипломата, який тут народився в Києві, який брав, як то кажуть, і виріс, як мінімум, тут, який якраз натхнення бере з цього місця. Таких він не один. Я просто беру як приклад саме тому, що зараз він на вістрі. Він знаходиться там, де ми це бачимо з репортажів від Ради безпеки, ми бачимо, яким чином він це робить. І наскільки ефективно це здійснюється. Дивіться, пане Костянтине, власне, про здобутки сучасної дипломатії поговоримо за кілька хвилин, тому що до нашої розмови вже готовий доєднатися мій колега Василь Звірєв. Він працює на майданчику «Просто небо». До нього повсякчас приходять цікаві, колоритні виконавці. Чим будуть вражати просто зараз, запитую у тебе, Васю. Дякую, студія. Ми знову в ефірі і знову кілька цікавинок про наше рідне місто. А чи знаєте ви, що один з найбільш унікальних пам'ятників Києва – єдиний у світі пам'ятник сміттєвозу? Він був встановлений у 2004 році на вулиці Газопровідній, 2, підприємство «Київспецтранс» на знак подяки робітникам санітарної очистки України за їхню працю. Ще один цікавий факт про Київ. Всі знають нинішній готель «Україна». Колись на цьому місці, де зараз знаходиться готель «Україна», знаходився так званий будинок Гінзбурга. Він увійшов в історію як перший хмарочос України. Він мав 12 поверхів і понад 60 метрів в висоту. Це була найвища житлова споруда Російської імперії та Радянського Союзу до воєнних часів. На жаль, до наших часів ця будівля не зберіглася. Вона була зруйнована у 1941 році. Ну, а зараз я знову хочу надати слово для привітань заслуженій артистці України Руслані Лоцман. Пані Руслано, ви вже гарно співали, сподіваюся, ви ще нас порадуєте своїм співом. Але хочу вас запитати, Київ – це чудове, це давнє місто. Чи є у вас улюблені місця у столиці України? Звичайно, в кожного є своє місце, де він себе відчуває комфортно, гарно. Я особливо люблю тут на Майдані гуляти, тому що це не тільки за останні часи, це ще й духовний центр, де ми стояли на революції, але також звідси нам видно Софію, а за Софією неподалік Михайлівський собор. Це теж моє улюблене місце, де я ще зі студентських років багато проводила часу. І, напевно, буде доречно, якщо я зараз про це місце заспіваю буквально куплетик з пісні Ірини Кириліної на вірші Бориса Олійника, які також дуже люблять це місце, місто і всі ці місця красиві нашої столиці. Кличуть дзвони всевладно, Київград і Почаїв, гуртувати громаду за козацьким звичаєм, щоб возводили спільно, мов собор величавий, молоду країну
до всесвітньої слави, то загучать вони мідними сурмами, то зарокочуть урочо бандурами, то залунають цимбалами срібними понад Софією в небі погідному. Дзвони михайлівські, дзвони михайлівські. Ну і навіть сюди їх чути. Я думаю, що ми всі почули цю красу, бо вони сьогодні молять за мир в Україні, за те, щоб ми жили сьогодні під мирним небом. І дай Боже всім нам здоров'я, а нашим воїнам перемоги разом з нами. Я дякую вам за привітання. Нагадую, що гостею, яка щойно вітала всіх киян і гостей столиці, стала Руслана Лоцман, заслужена артистка України. А я, Василь Звєрєв, закінчую свою частину телемарафону і з задоволенням передаю слово студії. Васю, дякуємо тобі, дякуємо твоїм гостям за такі неймовірні музичні подарунки. Впевнені, що вони нашим телеглядачам запам'ятаються надовго. Нагадаю, що це був Василь Звєрєв із нашого майданчика «Просто неба». Ну, а ми продовжуємо говорити у студії на тему Києва дипломатичного. І наш гість Костянтин Грищенко, дипломат, міністр закордонних справ 2003-2005, а також 2010-2012 років. Пане Костянтине, власне, якщо вже перейти до здобутків сучасної дипломатії, то один з останніх, один з найбільших, який, звісно, увійде в підручники з історії України, це отримання безвіз. Наскільки тернистим, складним і розпорошеним у просторі і часі був цей процес? Ну, я маю сказати, що прагнення якраз українців повернутися у Європу, стати інтегральною частиною того, що є спільним простором цінностей і спільного майбутнього, я думаю, було від самого початку. Звичайно, дуже було різних думок, було багато тих, хто сперечався, коли і що саме має бути зроблено для цього. Але це почалося ще доволі давно. Як мінімум на початку 2000-х років. І тоді здійснювалися серйозні зусилля, вони продовжувалися тривалий час. Уже в 2012 році ми дуже багато чого здійснили. Тоді це був мій останній рік на посаді міністра закордонних справ. Але більшість тих, що було на тому етапі виставлено як вимога для отримання безвізу, ми виконали. Виникли додаткові умови. І слава Богу, що на сьогоднішній день ми завершили сам процес. І вже наступного місяця українці зможуть спробувати відчути, що це таке вільне пересування. Це надзвичайно велика позитивна подія. Це той фактор, який буде змінювати уявлення нас про те, хто ми є і де ми маємо бути. І звичайно, що всі ці рішення приймались в першу чергу в Києві. Угу. Саме тут, саме під впливом якраз вимог громадянського суспільства, всіх тих, що, хто виходив на Майдан, тоді, коли від цього залежало в принципі, подальший розвиток політичних, прийняття тих рішень, які були важливі. Київ є визначальним місцем політичному розвитку суспільства в Україні. Ми завжди є, звичайно, патріотами своєї області, свого міста. Але я думаю, при цьому нема жодної суперечності, коли при цьому, де б ти не жив в Україні, ти підтримуєш Київ. Бо це твоя столиця, це місто, де всі, де б він не народився, де б він не жив, привозить своїх дітей, де йому цікаво побачити пам'ятки історії, де він хоче побачити центри сили. Той же будинок Верховної Ради, який є дійсно витвором мистецтва архітектурного і який, я думаю, своєю лаконічністю і якоюсь прямою світлістю спонукає до позитивного сприйняття нашого майбутнього. Щоб не відбувалося всередині на сьогоднішній день, це окреме питання. Київ – це завжди море емоцій. Це емоції, які в день святкування, звичайно, ми радіємо. Ми завжди відзначаємо те, що нас об'єднує,
І те, що нам доводить, що радість є все ж таки основною емоцією, яка дозволяє нам жити краще, довше. І саме головне – з насолодження. Ось дивіться, пане Костянтине, ви так багато гарних слів сказали про Київ. Питання надзвичайно до банального просте. Але ви мали змогу спілкуватися і приймати в Києві дуже багато різних іноземних делегацій. Які відгуки найчастіше вам доводилося чути від очільників найвищого рівня інших країн? Давайте я вам просто розкажу пару своїх спостережень по життю. Колись, коли я був ще заступником міністра, десь в 97-му році, я зустрічав міністра закордонних справ Ірану. Це був тоді справжній аристократ. Витончений, старої школи, хоча це була вже ісламська революція, але тим не менш, людина, яка прилетіла власним літаком з дружиною. Я його супроводжував в автомобілі. Власне, я двічі, там було два, скажімо. Ну, я розкажу про одне те, що мене тоді вразило. Це було взимку. Це було надзвичайно красиво, білий сніг, але температура була так мінус 18, мабуть. Ми під'їхали до резиденції, де він зупинявся напроти готелю «Київ». І він вийшов, зайшов до резиденції, потім сказав: «Знаєте, я хочу прогулятися своїм помічником». Кажу: «Я вам не раджу». Він пройшов 20 метрів, він настільки був захоплений красою, що він побачив, що він не відчував те, що потім спонукало його бігти. Дуже поважна людина, яка не звикла взагалі два кроки швидше, ніж, скажімо, коли ти ведеш себе. Сказав: «Так що ж ви так біжите?» Каже: «Ну, знаєте, краса – це одне, а холод – це інше». Знаєте, він в інший час приїздив з дружиною, і для нього було колосальне враження зеленості нашого міста. Коли піднімались от якраз до салюту, там, де от у нас підйом з набережної, і ця зелень повністю покривала дорогу, для цієї людини це було щось незвично. І це, скажімо, люди, які прийшли з цього регіону. З іншими просто прогулянка. Береш міністра, йдеш вулицями міста, заходиш на його вибір, будь-куди. Відчуття доброзичливості людей. Якщо він хоч має якесь бажання поговорити, завжди є якийсь відголок. І показувати місто завжди було приємно. Це було те, що якраз показувало, ким ми є. Ну і, скажімо так, українська, київська кухня, тобто смачні страви, незвичні. Не всім же легко пояснити, що таке борщ. Але коли вже розпробують, то, звичайно, скажімо так, вони по-іншому сприймають те, що їм здавалось було, скажімо, чисто таким пострадянським чи, чи російським продовженням цієї культури. Розуміння того, що Україна є живе, світле місце, що Київ є якраз той центр, який об'єднує різні частини України, що саме тут можна знайти людей, з якими можна спілкуватися, їх переконувати, а вони здатні розмовляти однією мовою, це було позитивом. Звичайно, не завжди це вдавалося, оскільки не всі, ну і з нашої сторони, були готові грати цю роль, роль тих, хто дивиться у майбутнє. Але все ж таки більшість намагалися це робити. І сьогодні ми вже маємо таких людей, я думаю, набагато більше.
Пане Костянтине, хотілося б разом з вами зазирнути і в майбутнє, зокрема, поговорити про зовнішні відносини Києва з іншими державами. Зокрема, як на вашу думку, складатимуться стосунки Україна-Франція після того, як перемогу на президентських виборах здобув Еммануель Макрон? Адже в експертних колах говорять про те, що українська дипломатія наразі всі свої сили більше кинула на Вашингтон, а вже безпосередньо Макрона на себе візьме Ангела Меркель. Ні, ну Ангела Меркель буде вибудовувати з Макроном точно так же, як і він, відносини незалежно навіть від України. Тут це окреме питання. Але те, що нам треба посилювати не просто нашу присутність, а активність і вагомість тих, хто має провадити в життя лінію на розширення співробітництва, це дійсно факт. Сьогодні не вистачає, що називається, рівня авторитету тих, хто це представляє, хто представляє Україну в цих відносинах. І тут багато в чому залежить не тільки від особистості посла, скажімо, але від того, яким чином він отримує цю інформацію, наскільки його пропозиції сприймаються в Києві, як вони оцінюється, яким чином ця взаємодія працює. Тому що без цього все переходить на рівень послів тих держав, які представлені тут. Ну, хотів би знову повернутися до сприйняття Києва, в тому числі іноземними послами. Так, пропоную до сприйняття повернутися буквально за кілька хвилин, тому що наш журналіст Андрій Нєшин, він наразі перебуває на Софійській площі. Що там відбувається, вже готовий нам розповісти. Андрію, тобі слово. Вітаю тебе. Так, вітаю студія. Ще раз хочу поздоровити всіх киян з ним міста. Наразі перебуває на Софійській площі, і тут відбуваються неймовірні заходи. Грає естрадно-духовий оркестр, дуже багато людей. Зараз приходить вже за декілька хвилин хода вишиванок. А от про які всі заходи я хочу попросити розказати Ганну Старостенко. Прошу. Доброго дня. Сьогодні дійсно вирує життя на нашій головній площі міста Києва, на Софійській площі. Зараз розпочався батл між різними оркестрами, симфонічними, духовими, київськими, державними. І дійсно цілий вечір ми сьогодні будемо спостерігати прекрасне музичне танцювальне дійство. Тому ми всіх запрошуємо, хто ще зараз вагається, чи потрібно їхати у центр міста, ми всіх запрошуємо на Софійську площу. Буквально через декілька хвилин сюди прийде хода у вишиванках, а також у супроводі оркестрів. Тут буде прекрасний флешмоб, виконання нашого гімну міста Києва. Як тебе не любити, Києве мій? Тож запрошуємо всіх киян на Софійську площу на концерт. Одягайте вишиванки, приходьте і всіх з Днем міста. Студія. Андрію, ми дякуємо тобі. Залишайся, слухай і виконуй разом з усіма гімн Києва. Як тебе не любити, Києве мій? Я нагадаю, що це був наш журналіст Андрій Нєшин із Софійської площі, із головного майданчика святкування Дні міста. Ну, а ми повертаємося до нашої розмови. Нагадаю, тема цієї години – Київ дипломатичний. І наш гість у студії – Костянтин Грищенко, дипломат, міністр закордонних справ України 2003-2005, а також 2010-2012 років. Пане Костянтине, повернемося до спогадів і до сприйняття міста іноземними послами, делегаціями. Ви знаєте, ну от дуже цікаво було початок 90-х років, коли практично в більшості західних держав, які направляли своїх представників, була уява в центрі, що все ж таки наслідки Чорнобиля, взагалі той безлад певною мірою, що був, приїздили перелякані тимчасові повірені, які намагались знайти приміщення, ну, вам уже, мабуть, важко це згадати той час. Але він цікавий. Цікавий для того, щоб ретроспективно подивитись, як може все змінюватись. Вони приїздили, було дуже небагато готелів, де місць, де можна було зупинитись. І вони поступово знаходили собі не просто місце, яке було цікаво політично, але й дуже комфортно з точки зору самого місця і його сприйняття. І була, я вважаю, така, якщо хочете, змова. Вони
не хотіли повідомляти в своїй столиці, наскільки гарно їм тут. Але це було видно по тому, з якими сльозами вони звідти від'їжджали. Я згадую, першого посла Великої Британії, який знайшов місце для посольства, після цього його перевели на посаду посла в Кенії. Я тоді з ним зустрічався, я кажу, ну як твоє відчуття? Він каже, о, ти знаєш, я ж їду не про це, майже як генерал-губернатор, там тільки громадян Британії, 30 тисяч людей, прекрасний клімат. Через декілька років, коли завершилась і там його каденція, він не міг зайти в будинок посольства, настільки йому було болісно, це настільки було емоційно складно. Тобто всі ті, хто пройшов в 90-ті, на початку 2000-х років час, вони відчували, що це було унікальне, дуже корисне, дуже цікавий період їх житті. І деякі з них за складні умови отримали надбавку до своєї зарплатні. За складні умови в Україні, да, тоді, так? І коли ми в МЗС України жартували з них, вони кажуть, тільки одне я вас прошу, не кажіть це в наших столицях, оскільки тісно, Київ, місто надзвичайної краси, відкритих людей, колосальних можливостей. Все це дозволяє дипломатичній спільноті тут відчувати себе дуже впевнено. Ну, знаєте, я ж теж був і послом і в Вашингтоні, і був послом і в Російській Федерації. З 2008 по 2010 рік. І коли я там розказував, що коли я був міністром до цього, я абсолютно спокійно гуляв з дружиною Парінського парку кожного вікенда, що я відчував себе спокійно, коли я прогулянку проводив по Хрещатику. Мене просто не розуміли. Кажуть, у нас цього не може просто як бути. Як таке можливо взагалі? Тому що ми внутрішньо не відчуваємо такого комфорту, навіть якщо, скажімо, ніякої особливої загрози нема. Тобто це комфортне місто. І навіть сьогодні, коли ми на Сході маємо війну, ми теж, усвідомлюючи всі складнощі, які переживає країна, всі загрози, які стикаються України як держава, ми, тим не менш, себе почуваємо впевнено і вільно в Києві. І це, я думаю, є той позитив, на який орієнтується вся Україна. Пане Костянтине, сьогодні в нашій з вами розмові ми подорожуємо із минулого, ви розповідаєте деякі спогади, і говоримо про майбутнє, як складатимуться стосунки України з іншими державами. Якщо говорити про Вашингтон, про США, наприкінці квітня минуло 100 днів президентства Дональда Трампа, і чи помітна вже його якась конкретна політика стосовно України? Тим паче після його візиту вже до Європи і розмови з Дональдом Туском. Я думаю, що позитив в тому, що вона поки що не помітна. Тому що те, що лунало з його вуст, коли він був кандидатом президента, викликало дуже багато занепокоєнь. На сьогоднішній день є різні сигнали, які відходять від його оточення, але я думаю, що в основному ми можемо їх все ж таки сприймати позитивно. Це відданість основним базовим принципам міжнародного права, підтримка України в багатьох сферах, готовність співпрацювати з Конгресом, а в Конгресі є дуже багато впливових очільників комітетів, нижньої і верхньої палати, які чітко виступають за те, щоб Україна отримала максимальну допомогу з боку Сполучених Штатів, і щоб на політичному рівні, на рівні, в тому числі і Білого Дому, була більш проактивна політика. Вона ще остаточно не сформульована. Тому у нас є всі, я думаю, підстави очікувати, що вона буде консолідована на основі того базису, яку запропонував Конгрес. Ну, здається, в одному зі своїх інтерв'ю ви висловили таку думку, зацитую, закінчити війну на Донбасі можна тільки в тому випадку, якщо до переговорного процесу підключаться таки Сполучені Штати Америки. Підключаться на ваш... Я думаю, що без цього буде дуже важко
зламати ту безвихідь, в якій ми опинились на сьогоднішній день. Тому що Сполучені Штати мають і ресурси, мають політичну структуру, яка дозволяє приймати достатньо швидко дуже серйозні рішення. Це адміністрація, яка оголошувала і продовжує, в принципі, демонструвати позитив щодо Росії, але не просто готовність сприймати за баганки Кремля, а готовність шукати компромісу. Ну, давайте просто візьмемо як приклад. Мабуть, рідко хто взявся би на сьогоднішній день проголошувати свою відданість або задіяність до пошуку мирного врегулювання між Ізраїлем та Палестиною. Це те, що не вирішувалось десятиліттями. Ті, хто, йдеться про Трампа особисто, готові взяти на себе цю складну місію, я думаю, можуть цілком бути також достатньо ефективними і в пошуку регулювання війни на сході України. Буквально напередодні з'явилася інформація, що проєкт федерального бюджету США на 2018 рік передбачає допомогу Україні за різними її програмами на загальну суму близько 350 мільйонів доларів, в тому числі можливість надання нашій державі летальної зброї оборонного призначення. Наскільки це реальний хід подій? Ну, це реально з точки зору Конгресу. Але ми повертаємось до того, що я сказав. Нема чіткої визначеності щодо політики, власне, Білого Дому і особисто президента. Будемо сподіватися, що він підтримує якраз таку позицію і буде її проводжувати в життя. Ну, ми маємо теж усвідомлювати, там не думають тільки про Україну. Якраз того слогану колишнього президента Росії Єльцина, щоб кожний чиновник в Росії прокидався з думкою, що ти можеш зробити для України, у Вашингтоні теж не працює. Зараз, мабуть, десь працює лозунг, що можеш зробити гірше для України. Але для того, щоб в Вашингтоні думали більше про Україну, нам треба більше і більш ефективно працювати. І саме на цьому має бути зосереджений український дипломатичні зусилля, але вони не зводяться до зусиль Міністерства закордонних справ. Це всі, хто може долучитись до цієї активності. Це і політичне вище керівництво, президент, прем'єр, керівники відповідних силових структур, які мають свої канали. Але це також і громадські організації. Це в кінцевому рахунку, яким чином ми сприймаємось. Від війни з корупцією, тільки реальною, а не, і саме головне, без порушень правових базисних норм. В США свого часу подолали корупцію, не створюючи нові структури, а реформуючи ті і підвищуючи вимоги до існуючих. І це вдалося і в Чикаго, і в Нью-Йорку. Це були два саме корумпованих місця. Пане Костянтине, до завершення нашої розмови залишається зовсім мало часу. Якщо вже поставити крапку із темою Сполучених Штатів Америки, досить часто наразі лунають заяви з приводу імпічменту Дональда Трампа. Наскільки це реалістичний сценарій, на вашу думку? І якщо так, то в які терміни це може статися? Ну, це якраз та тема, яку, мабуть, доволі складно коментувати. Є дуже багато тих, хто не хотіли бачити Трампа президентом від початку, які будуть наполягати і будуть шукати будь-які проколи з його сторони. Але у нього є достатньо відданий йому електорат, який буде постійно його захищати і не сприймати всі ці критичні. Ми вступаємо в зовсім іншу епоху, як то кажуть, політичних цінностей в США. Але я думаю, що в сьогоднішній день свята Києва. Найкраще привітати рідне місто зі свята. Я думаю, що давайте ми подумаємо про одне. Ми маємо на сьогоднішній день реальне свято Києва. Київ, який на певному етапі, можливо, декілька років тому, все ж таки після дуже бурхливих подій був розбовканий, був з однієї сторони емоційно піднесений, з іншої сторони, бачив дуже багато руйнувань.
І дуже багато було занепокоєння щодо майбутнього. Я думаю, що зусиллями, в тому числі, віддаю належне і київській владі, яка зуміла, попри всі критичні закиди, створити все ж таки відчуття у більшості киян, впевненості в тому, що ними опікуються, що дуже багато чого змінюється, в тому числі і через супротив тих, хто до цього міг зупиняти якісь ініціативи, які йшли на покращення української влади. Сьогодні ми можемо святкувати з задоволенням. І, власне, так і будемо робити. Пане Костянтине, дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що про Київ дипломатичний. Ми говорили з Костянтином Грищенком, дипломатом, міністром закордонних справ 2003-2005, а також 2010-2012 років. На цьому наш святковий марафон не завершується, тому що завершується він буде о 21-й годині. Попереду іще 3 години насиченого ефіру. Вже о 18-й зустрічайте у цій студії мою колегу Лілію Гуле, яка розповість про найцікавіші новини, найцікавіші події, які наразі відбуваються у столиці. Ну а після неї Владислав Красніцький у цій студії буде говорити із серйозними гостями на серйозні теми, зокрема про науку, історію та економіку нашої столиці. Тому не перемикайте і залишайтеся з нами.